Зміни у бюджеті на 2022 рік торкнулися і проблеми паркування в центрі Одеси. Депутати виділили 500 тисяч гривень на передпроектні розрахунки для будівництва паркінгу на Соборній площі, а також на паркувальні місця в районі Олександрівського проспекту. Віце-мер Михайло Кучук наголосив, що підземна стоянка матиме два виїзди та вміщатиме 450 автівок. На його думку, це частково вирішить дефіцит паркомісць у центрі Одеси. Однак така ідея викликала сумніви у транспортної комісії міста, адже, за їхніми словами, краще спрямувати ці кошти на розробку нових трамвайних ліній у селищі Котовського.